Один, два, три. Раз, два, три, погнали! А я буду смотреть. Шесть, семь, восемь, девять, десять. О півночі Київ запалює розважальні вогні. В той час, як хтось уже лягає спати, нічне життя столиці лише починається. На таксі та власних машинах молоді та безтурботні поринають у світ утіх. Веселощі, музика, алкоголь, ймовірно, наркотики і жодних проблем. Утім, безпечному життю навіть тут можуть покласти край. Адже в Україні триває осінній призов на строкову службу, і військові відкрили надзвичайне полювання. Лягає призову по місту Києву 60 тисяч призовників, з яких 30 тисяч більше року ухиляються і не з'являються до призовних дільниць без поважних причин. Планове завдання для міста Києва складає 400 призовників. Кажуть, набрали вже 70%. Чого це вартувало, мовчать. Навіть строчку мають право батьки дітей до 3 років, ті, у кого вагітна дружина, а також родичі або діти-інваліди, педагоги, медики та церковники. Самі лише чоловіки, але довгі руки військові сюди поки що не сягають. Не хочеш служити в армії – служи тут. Це Свято-Михайлівський Видовицький чоловічий монастир. Священнослужителі – це ще одна категорія чоловіків, які свій військовий обов'язок запросто можуть ігнорувати. Треба лише надати довідку про Божу службу. І про армію можна забути. А ось віруючі нетрадиційних для України релігії можуть віддячити державі альтернативною службою. В основному робота в соціальних закладах, в лікарнях, в приютах. Малозабезпечена родина – то в Україні завжди шлях до армійських казарм. Мажорів зі столиці або обласних центрів туди не заманиш. Ось і йдуть виловлювати в нічних клубах. Мовляв, аби трохи відновити соціальну справедливість. Перший такий рейд просто на вуха підняв столицю. Поліція шукала у закладі наркотики, а військові – своїх клієнтів. Їм вдалося. Знайшли 15-тьох, хто має служити, але ухиляється. І що ж у підсумку? Ви не повірите. На даний час 5 призовників з даної категорії не з'явилися по повісткам до військових комісаріатів. Один призовник вже призначений в команду, тобто буде на наступному тижні відправлений до військової частини Національної гвардії. Решта проходить медична комісія обстеження. Рейди військоматів до нічних клубів у столичних закладах чули, але сприймають їх скоріше як жарт. Що робитимуть, коли прийдуть до них, ще не вирішили. Втім, охорона окремих закладів каже, сторонніх у військовій формі всередину не пустить. Цей нічний клуб на столичному Печерську полюбляє якраз молодь до 30 років. Найімовірніше, саме тут відпочивають так звані ухилянти – ті, хто міг би служити, але не поспішають. Охоронці клубу про рейди військомів чули. Вам приходили? Наверное, ні. Може бути тайно, разве що, не знаю. У нас не повіщають в такому. А якщо отак от прийдуть люди в формі, як, ви їх пустите чи ні? Людей в формі? В формі – ні. Ну, же ж фейс-контроль, фейс-контроль. Не зайдут? А зачем они здесь? А вы не... Разгонять гостей или что? Пускай ищут по районам, по домам, не в заведениях. Любого гостя можемо не пустити. А це ще один заклад, який любить столична молодь. Попри будній день під входом чимало машин, відвідувачів не бракує. Але що робити на випадок облави людей у військовій формі, тут поки не знають. Ми не бачили, інструкцію нам не давали по поводу цього. Досвід київських військомів вже почали переймати у регіонах. Уявіть, лише на Львівщині від служби в армії ухиляються 15 тисяч чоловіків. Військомам потрібні лише 700 новоспечених солдатів. Але й з ними величезна проблема. Вихід залишився єдиний – ловити по барах та ресторанах. Ну, я спитався, для чого ви це перевіряєте. Вони сказали, що вони шукають типу, людей, які призовники. Вони побачили, що я вчуся на першому курсі, що я поступив... От буквально недавно, і ну все, більше до мене питань не мали. Проте не скрізь кремезним чоловікам у військових погонах були раді. Не хотіли пускати закладу,
Перевіряла документи, чула, що деякі люди хотіли уникнути цього і ухилялись, наприклад, втікали. Результат нічного полювання – 12 вручених повісток. Але проводити такі облави військові комісари можуть хіба що з поліцією, бо самі не вправі перевіряти вік та особи чоловіків у громадських місцях. А поліції якраз зовсім не до призовників. Своєї невиконаної роботи вдосталь. Нема зараз досконалого механізму. Поліція, на жаль, після 2014 року не хоче з нами працювати в тандемі. Що ж лишається? Хіба що самим ходити за адресами, стукати у квартири та будинки, прикидаючись поштарями. Бо як скажеш, що військом, не відчинять. Добрий вечір, Сиківський військовий комісаріат. Алло. Так зазвичай ходять по квартирах зранку та ввечері, коли найбільше шансів застати хоч когось вдома. План на вечір – 10 повісток. Добрий вечір. Добрий вечір. Сиківський військовий комісаріат міста Львова. Дуже приємно. Нам Павло Петрович. А я немає. А де він? А я не знаю. Я тут орендую квартиру. Ну, ви тут орендуєте квартиру. Може вам навіть паспорт показати. Така відповідь найпопулярніша. Серед найбільш поширених ще – сини заробітчани та горе-нащадки, які зникли і зовсім не спілкуються з батьками. Він не пішов гуляти, він з нами посварився, бо він не працює так, як би ми хотіли, щоб він працював. Так? І от він сказав, все, я їду на заробітки. З того часу його вдома не було. Павло Ярославовичу. Павло Ярославович. А де він? Він в Польщі. Він в Польщі? А давно він знаходиться з Польщі? А можна з вами поспілкуватися? Ні, не можна. А найпростіший спосіб – просто не відчинити двері. Більшість так і робить. Головне – перечекати до 30 листопада, поки призов закінчиться. Потім так само пересидіти весняний. А далі – рік за роком, поки призовний вік не вийде. Так ухилянтам здається на перший погляд. Але мало хто думає про те, що рано чи пізно до військкомату піти доведеться. Комісари це знають, як ніхто, тому особливо наполегливо втікачів не шукають. Киянин Олександр ухилявся від призову до 25 років, але зрештою прийшов до військкомату. Потрібно було змінити місце прописки. Я прийшов в воєнкомат і говорю, ну от, як би, добрий день, така от ситуація, я хотів би виписатися. Воєнний комісар такий, о, добрий день, з таким намеком. Ну, ти ж розумієш, що тобі грозить до 2 років лишення свободи. Але недовга розмова і чолов'яга відбувся лише невеличким викупом. Ну ні, ми взятки не беремо. Взятки ми не беремо, нічого не знаю. Как бы, після там 2 питань, як, що, де працюєш, він написав модель диктофона і модель телефона. І говорить, ну купиш мені. Купив він більш дешеві моделі, ніж замовляв військом. Але й цього вистачило, щоб отримати військовий квиток. Я говорю, смотри, будете? Він такий, да ні, ну Дар'яному ж слону, говорить, в хобот не заглядує. Взял телефон, набрав секретаршу, прийшла, говорить, так, швидко випиши воєнний білет. Олександр, так би мовити, оплатив усе одним платежем. Каже, відкупатися від кожного призову коштувало б по $500 щоразу. І багато хто не шкодує грошей, бо всюди є той, хто допоможе відмазатися, або закриє очі на місце перебування ухилянта, або взагалі випише довічний білий квиток. Ось затримання військома в Одеській області. Рівень районний, хабар 6 тисяч гривень. Це гонорар за зняття призовника з військового обліку. У Луцьку перетворити здорового чоловіка на хворого та немічного працівник військомату погоджується за $500. Цікаво, що під час обшуку у нього виявили ще кілька конвертів із доларами та прізвищами тих, хто їх приніс. На Донеччині апетити у працівника військомату були куди більші. Відмазати призовника від служби хотів за $800. А в Коломиї аналогічні послуги працівник військомату оцінив у $1200. Найвідоміший український військовий комісар-хабарник – одесит Юрій Піскун. Ось кадри одеських журналістів, як цей військом сідає у свій розкішний BMW X5. Елітний позашляховик посадовець, не соромлячись, паркує просто під вікнами свого робочого кабінету. Ну, і що пишете, хабарить? Дуже видно, зафіксував, видно. Ну, приїду два.
Кадри відзняті аж 3 роки тому. І лише влітку 2015-го Юрія Піскуна та двох його спільників затримали на хабарі. Операцію провели СБУ та військова прокуратура. Тоді правоохоронці вилучили з авто комісара $3000 та підписані білі білети. Ось вироку в його справі й досі немає. Тому призовники, що не хочуть служити, шукають, так би мовити, Піскуну наступників, продовжувачів справи скандального військома. І вони навряд чи зникли через страх попастися. Враховуючи недобір до армії, просто ставки у військоматах зросли через збільшення ризиків. Тому, як і раніше, служити в армію йдуть безробітні містяни та незаможні сільські хлопці, бо їм немає що втрачати. На відміну від багатих синків, які безтурботно тусять по нічних клубах, вважаючи, що країні та її нацбезпеці вони нічого не винні.